Привіт-привіт! Дивіться, який класний комплектик для хлопчика від бренду Carter's. Він складається з двох бодіків. Один такий бодік маєчка, другий на короткий рукавчик і суперкласних танців ззаді з ось такою аплікацією. Ось такі маємо принти на бодіках, дуже круто виглядають, а це яскравий. І все у нас іде зі 100% бавовни, тому дуже м'ясненьке і приємне на дотик. Для зручності при одяганні, звичайно, що маємо кнопочки між ніжками. Ось такий бодік на короткий рукавчик, також іде з мінімалістичними принтами по всій довжині. Ось такий зручний виріз горловини і також легко одягати за допомогою кнопочок. І штанці йдуть супер зручні, такого завушеного крою, тому закінчується манжетиками. Має зручну пояс-гумочку, яка не буде притискати. І ззаді, дивіться, яка прикольна, класна аплікація. Дуже класний комплект, так вигідний. І, друзі, звичайно, ще не забувайте, що вдало обирати розміри для ваших малюків, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua у таблицю розмірів. Там одразу можна буде забрати онлайн і замовити, що значно зекономить вам час. Тож далих покупок, друзі!